Творці державного бюджету знайомляться із проблемами Сумщини. Кілька десятків народних депутатів збираються у Сумах в рамках виїзного засідання Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Губернатор Сумщини називає цю подію знаковою. Безумовно, знає велике значення, оскільки бюджетний комітет особисто буде вивчати і зараз вже бачить і розвиток Сумщини, з іншого боку, ті проблеми, які заважають цьому розвитку. І ми разом будемо з нашими народними депутатами, депутатами всіх фракцій Верховної Ради, які входять до складу нашого бюджетного комітету, і депутати від Сумщини, зробимо все для того, щоб цей візит був максимально корисним для нашого регіону. Держава перекладає на місцеві бюджети забагато, переконаний голова обласної ради. І завдання – переконати нардепів виважено приймати державний кошторис на наступний рік. У нас маса питань, тих, на які ми хочемо отримати відповіді. Це зараз на нас перекидають, бюджети перекидають на нас. І ПТУ вже у нас, хочуть і коледжі перекинуть у нас. Значить, великі питання буде ФРР, те, що ми починаємо, не можемо закінчити їх потім. Забирають назад государство, а об'єкт вже начений, це теж великий питання. Потім всі пільги і перевізникам, опять на нас перекидають. Ну, треба подумати об этом, що ми можемо витягнути. Болівар же не може троїх витягнути, правильно? Болівар може повезти хорошо одного, але може бути ще маленьку дитину можна посадити. От така у нас на сьогоднішній день ситуація. Поэтому у нас маса питань. Як ми будемо, тим більше йде формування бюджетів і государственних, і місцевих всіх йде, і треба учитувати і ОТГ, і маленькі райони, де взагалі за них забувають. Тому будемо думати, ми сподіваємося, що нас услышать, тому що зарабатувати і треба, зарабатувати і тратити їх треба раціонально. Ну, ми не можемо вивести все, що на нас зараз скидають, на місцеві органи самоуправління, тому що я ж вам сказав, що все, що раніше фінансувало государство, зараз повинен фінансувати обласний бюджет, тому ми цього не витягнемо. Є що сказати народним депутатам і сумському міському голові, який категорично проти скорочення бюджетів міст та ОТГ. Муніципалітети і бюджети об'єднаних територіальних громад, місцеві бюджети повинні знаходитися на тому ж рівні, як і було в прошлому році, щоб були можливості і далі продовжити реформу децентралізації, медичну реформу, реформу освітню реформу, але для цього також потрібні і кошти. І ми хочемо, щоб кошти, які заробляють наші мешканці, сплачуючи податки, щоб вони залишалися для наших мешканців. Далі для того, щоб ми робили важливі справи, розвивали наше місто. До початку засідання члени бюджетного комітету відвідують низку об'єктів. Спортивний ліцей-інтернат «Барса», стадіон «Авангард», який нині реконструюється за кошти міського бюджету та Державного фонду регіонального розвитку, технологію, а також виробничі цехи машинобудівного концерну «Нікмас». Втім, основна мета – показати реальний стан справ в регіоні, говорить нардеп Олександр Сугоняко. Це ж показують те краще, що є. Не показали Фрунзе, який, на жаль, вмирає, і скорочує виробництво. Не показали Хімпром, який знаходиться в дуже складному стані. Але ж це колись були містоутворюючі підприємства. Підприємства, на яких працювали десятки тисяч людей. Зараз Фрунзе всього 6 тисяч, Хімпром – 5 тисяч. А показали дійсно ті підприємства, які щойно відкриті, але, не завдяки владі. І не завдяки ситуації. Це треба вдячити перш за все таким нашим сумським топ-менеджерам Володимиру Володимировичу Заєць, які переконали закордонних інвесторів і все ж таки залучили потужні інвестиції в будівництво таких чудових підприємств, на яких працюють сотні людей. І почали, до речі, в цьому році будівництво ще одного підприємства. Тому депутатам показують те найкраще, що є. Цю подію ми, власне кажучи, готували давно. Сподіваюся, що крім, так би мовити, ознайомлення з Сумами, з тим найкращим, що у нас є, десятки народних депутатів, які фактично є членами бюджетного комітету, це, по суті, виїзне засідання бюджетного комітету Верховної Ради України. І окрім того, що вони ознайомляться з Сумщиною, окрім того, що вони, Київ, побачать на власні очі, в якому стані знаходиться Сумщина, наша рідна Сумщина, яка має майже 600 кілометрів кордону з
країною-агресором. От, Сумщина, яка не має, на жаль, доріг нормальних сполучення, з якої не літають літаки до Києва. От, окрім цього, окрім ознайомлення, я сподіваюся, що все ж таки нам вдасться на бюджетному комітеті звернути увагу на ключові проблеми Сумщини. Це питання інфраструктурних проєктів, це питання відновлення або будівництва доріг, це питання електрифікації Укрзалізниці, відрізку Люботин-Ворожба, це питання розвитку медичної галузі, освітньої галузі, питань будівництва або відновлення наших шкіл тощо. Я сподіваюся, що все ж таки якісь ключові рішення нам вдасться переконати бюджетний комітет, що вони прийняли, і щоб бюджет наступного року, 2018 року, попало щось знакове, значуще для Сумщини, для розвитку Сумщини, для поліпшення стану справ на Сумщині, для того, щоб були дороги, а за дорогами прийдуть і інвестори, за дорогами прийдуть і нові робочі місця. Під час засідання бюджетного комітету обласні посадовці все ж виголошують проблемні питання, які, зазначають, неможливо вирішити без підтримки держави. Йдеться, зокрема, про здоров'я мешканців регіону. Медична сфера залежить від державних субвенцій, але цих коштів не вистачає. У складі цієї субвенції передбачено фінансування цільових видатків на лікування хворих на цукровий та нецукровий діабет та на хронічну ниркову недостатність методом гемодіалізу, які при потребі в коштах у сумі 90,5 мільйонів гривень забезпечені реальним фінансовим ресурсом лише на 70%. Дефіцит становить 27,3 мільйони гривень. Поряд з цим не забезпечені коштами заклади охорони здоров'я, насамперед, які надають спеціалізовану екстрену медичну допомогу на суму 53,6 мільйони гривень. Гостро стоїть питання виплати заробітної плати працівникам медичної галузі. Сумщина не відчуває державної підтримки у сфері оздоровлення дітей, говорить начальник обласного управління молоді та спорту. Нібито є державна відповідна програма, нібито є відповідне нормативно-правове врегулювання. Проте, на наш погляд, на сьогоднішній день взаємодія між державою і органами місцевого самоврядування на рівні власне оздоровлення та відпочинку дітей є такою, що не відповідає вимогам часу. Посадовцями підіймаються питання фінансової спроможності місцевих бюджетів, об'єднані громади ризикують втратити 30% власного ресурсу. Обласні дорожники просять подовжити експеримент із залучення коштів митниці на ремонт доріг, а машинобудівні підприємства області гостро потребують замовлень. Голова комітету з питань бюджету зазначає, деякі проблемні питання вже розглядаються і будуть вирішені. Задача на фінансове забезпечення місцевих бюджетів пільг з оплати житлово-комунальних послуг без належних джерел компенсування додаткових видатків. Наступне – визначення обсягу реверсної дотації з збільшенням відсотку вилучення коштів до державного бюджету, а також необхідність врахування в освітній субвенції витрат коледжів та технікумів в частині здобуття середньої освіти. Відповідно, уряду належить до другого читання запропонувати шляхи з врегулювання таких питань. Члени бюджетного комітету обіцяють вивчити всі зауваження та пропозиції, які отримали на Сумщині, та врахувати їх перед голосуванням державного бюджету у другому читанні. Нагадаємо, до бюджетного комітету входять народні депутати від Сумщини Олег Медуниця, Ігор Молоток і Андрій Деркач.